Вітаю вас, шановні друзі! Останні 2 доби були найскладнішими в історії Незалежної України. Але і за останні 2 доби ми побачили, наскільки сміливими, відважними та готовими прийти на взаємодопомогу ми стали. Ворог сіє паніку, розповсюджує фейки, наступає різними колонами та з різних напрямків. Але ми не боїмося. Ми озброюємось. Ми стаємо до лав територіальної оборони. Ми стаємо до лав Збройних сил України. Ми готуємо коктейлі Молотова. Ми ділимося інформацією про розміщення колон та їх рух у соцмережах. Ми готові, а ворог ні. Київ вистоїть, як вистояв декілька разів до цього. Все буде добре. Слава Україні! Слава Збройним силам України!